будемо з вами вивчати завдання психологічної науки на сучасному етапі. Хочу представитися, я кандидатка до педагогічних наук, практична психологія методистка, спеціаліст вищої категорії, працюю в закладі загальної середньої освіти, а також веду гурток і працюю на кафедрі психологічної антропології. І сьогодні ми з вами будемо проходити першу тему, будемо аналізувати базовими знаннями з саме психологічної науки на сучасному етапі. Я з вами проведу 4 зустрічі. В нас буде наступна зустріч 13 квітня, після цього буде зустріч 20 квітня і 27 квітня я з вами проведу. Тобто у нас буде з вами 4 заняття, отже 4 таких важливих теми, які будуть винесені. І я думаю, ви зможете ознайомитися з ними більш детально. Будуть записи, звичайно, ви зможете їх потім переглядати. Отже, почнемо завдання нашої психологічної науки на сучасному етапі. Хочу зазначити про предмети психологічної науки. А на сьогоднішній день він вже чітко визначений. Звичайно, становлення психологічної науки воно відбувалося в декілька етапів. І ті ж завдання психологічної науки, вони зараз дійсно визначені з урахуванням тих викликів часу і впливу тих факторів, відомих нам так, на сьогоднішній день. Я буду паралельно запускати людей. Дуже приємно, що до нас сьогодні доєднується багато майбутніх фахівців. Отже, зупинимося, по-перше, на тому, що психологія – це одна з наук про людину. І в перекладі із давньогрецької мови термін «психологія» він означає як наука про душу. Об'єктом вивчення є психіка людини і тварин. І складність психіки, як явище, вона зумовлена тим, що вона є вищим продуктом біологічного та суспільного розвитку, перш за все, живих істот. Отже, ми з вами саме користуємося з таким терміном «психологія». Зараз я запущу ще наших колег та коліжанок, які теж виявили бажання послухати наш сьогоднішній курс про становлення психологічної науки на сучасному етапі. Ми з вами сьогодні, я ще раз нагадую, ми розбираємо об'єкт психологічної науки, її предмет, завдання, мету, галузеві психології розглянемо трішечки сьогодні і зупинимося на кожній з них більш детально. Це ті питання, які дійсно, я думаю, що буде важливо розкрити для вашої такої, перш за все, і базової підготовки, бо ми розуміємо з вами про те, що без базової підготовки ми не можемо рухатися дійсно далі такими впевненими кроками. Отже, ще раз, для тих, хто тільки що доєднався, об'єктом психологічної науки є психіка людини. Так, нас вже 27, це дуже радує. Чудово. Зараз тоді давайте я наразі зроблю такий маленький скріншот, щоб дійсно було нас всіх з вами видно. Хто може, будь ласка, вимкніть ваші камери. Щиро дякую, пане Андрій. Дуже приємно. Дякую дуже. Пані Вікторія, дякую. Пані Дар'я. І ще одна пані Дар'я. Так, дуже приємно. Я вас дуже рада бачити з плечами на наших заняттях. Мені дуже приємно було готуватися до нашої з вами зустрічі. Я ще раз повторю для тих, хто доєднався, я з вами проведу 4 зустрічі з сьогоднішньою зустрічю. А отже, ми з вами продовжуємо. Дякую всім. Задовольняючи свої потреби, да, людина розуміючи про те, що потреба наша є необхідною умовою життя, людина, звичайно, шукає держі з навколишнього середовища, потрібні для цього джерела. Тобто, що ми з вами робимо? Ми протягом життя здобуваємо знання, ми протягом життя плануємо свої дії, ми обираємо засоби, шляхи їх задоволення, здійснення. Ми постійно знаходимося в тому, щоб напружувати свої сили, навіть от на сьогоднішній день, щоб робити свої справи. Щоб досягти дійсно поставленої мети, переживаємо певні успіхи і недачі, всім цим дійсно займається вивченням наших мотивів, наших потреб, займається саме психологічна наука. І ми розуміємо про те, що складність психіки, вона якраз зумовлена тим, що вона є вищим продуктом біологічного і суспільного розвитку всіх живих істот. І складність є також той функціональний бік психіки, оскільки вона є засобом орієнтування організму в навколишньому світі, тобто певним таким, знаєте, регулятором поведінки в змінюваних умовах нашого середовища.
Тому з одного боку, це і психологія є і цікавою наукою, з іншого боку, вона є складною наукою, тому що ми розглядаємо механізми психіки, ми розглядаємо певні закономірності. Тобто, це не просто наука, яку ми, ну, знаєте, психологія, це не про те, що ми з вами спостерігаємо на побутовому рівні. Це не зовсім про спілкування на побутовому рівні. Коли ми з вами будемо розглядати, ну, взагалі, що таке психіка, ми побачимо, наскільки вона пов'язана із нашим мозком. І вивчаючи мозок, ми краще розуміємо і психічні властивості нашого. Дав взагалі нас, людей. Але ж ми говорили про те, що там ще і вивчає психіку тварин, психологія. Отже, давайте, оскільки ми розібрали з вами, що саме об'єктом є психіка, то що ж таке психіка? Так, напрошується таке питання, що ж це таке? Ну, по-перше, це властивість нашої високоорганізованої матерії. Деякі вчені вважають, да, що це саме і мозку, відображати навколишню дійсність на основі створення даного образу, цілеспрямовано регулювати нашу поведінку, ну і, звичайно, нашу з вами діяльність. Тобто це суб'єктивне відображення об'єктивної реальності, тобто того, що нас оточує. Це все відбувається крізь призму нашої психіки. Тобто це властивість нашого мозку відображати саме навколишню дійсність. Завдяки психіці ми можемо цю дійсність приймати, ми можемо її аналізувати, і ми можемо відповідно свої дії активізувати до тих умов, в яких ми з вами знаходимося. Які ж особливості психіки є? В принципі, авторами виділено чотири. Психічні відображення вони мають активний характер. Я вже про слово активність, да, вже озвучила декілька разів сьогодні. Воно пов'язане з пошуком та добором способів дій, що відповідають умовам середовища, яке нас оточує. Також психічне відображення, мало того, що воно має активний характер, воно ще має відображальний характер і випереджальний такий характер, да, що забезпечує функцію передбачення діяльності саме в поведінці. Тобто і активність, і випереджальність характеру психіки, вона відбувається, звичайно, у діяльності. Ми це все можемо відслідкувати з вами в певній діяльності, яка відбувається. Ну, наприклад, ви навчаєтесь, так? Наша психіка, вона проявляється активно саме під час навчальної діяльності. Кожен психічний акт є результатом об'єктивного через суб'єктивний. Тобто людську індивідуальність, що накладає своєрідний відбиток на психічне життя людини. Це важливо. Важливо, тому що сам психічний акт – це дійсно такий результат нашої дії об'єктивного через суб'єктивну, тобто через наш сам, через суб'єкт. Да? І бачите, там такий ще термін саме йде про людську індивідуальність. І це, звичайно, накладає відбиток, тому що ми говорили з вами про суб'єктивне відображення об'єктивної реальності. Тому це і є важливим. Це ще одна особливість нашої з вами психіки. У процесі активної діяльності психіка постійно вдосконалюється і розвивається. Мені дуже приємно бачити таку кількість сьогодні слухачів, які дійсно вирішили проявити свою активність саме в навчальній діяльності, а ми не можемо її розглядати окремо. Там у нас активізується при цьому і творча діяльність, і ви дійсно переходите з репродуктивного рівня на продуктивне. Тому ви бачите, що активний розвиток психіки він здійснюється саме в навчальній діяльності, незважаючи на те, в якому ви знаходитесь світі. Звичайно, вікові особливості вони впливають, але ваш мозок він знаходиться в стані активності. Коли ви навчаєтесь, коли ви пізнаєте світ, коли, можливо, ви чуєте, що вже те, що ви знали, так, про психологію, але ви активізуєте ці знання, а ви актуалізуєте їх, і це є дуже важливо, тому що ваш мозок він знаходиться в такій активній фазі, і ви його активно так і можливості свого мозку використовуєте. Так, про що я ще хотіла вам сьогодні розповісти? Це про те, ми з вами розібрали особливості психіки. Я хочу вам розповісти, ну, таке важливе теж питання для того, щоб вам було зрозуміло і під час іспиту. Ну, тому що є, ну, в практиці є деяка плутанина в студентів, що саме є психічними процесами, властивостями і станами. І от мені хочеться сьогодні на цьому сфокусувати вашу увагу.
оскільки психічне життя людини, воно виявляється в психічних явищах, а психічні явища – це перш за все своєрідні суб'єктивні переживання. Це суб'єктивні наші образи, відображені у свідомості явищ реальної дійсності. Як я вже говорила, що, в принципі, психіка відображається, да, об'єктивна реальність через суб'єктивне, да, наше відношення. І тому розглядають окремо психічні процеси, психічні властивості і психічні стани. Давайте розбиратися з цим питанням. Отже, психічні процеси, що до них у нас відноситься? Це пізнавальні процеси, відчуття, сприймання, пам'ять, мислення, уява. Ну, деякі, а все ж таки, дослідники увагу не відносять до пізнавальних процесів. Ми з вами, коли їх торкнемося, я буду говорити, чому саме. Тому що увага взагалі як як процес, так, забезпечує, як психічний процес, забезпечує діяльність цих інших пізнавальних процесів. І такий, не виконує таку певну обслуговуючу функцію в цих процесах. Ну, і, в принципі, в цілому нічого страшного немає, якщо ми навіть і віднесемо їх до пізнавальних саме процесів. Якщо ми говоримо з вами про емоційне волеві, тут сюди відносяться емоції, почуття і воля. Це ми з вами розібрали психічні процеси. Що ж у нас відноситься саме до психічних властивостей? До психічних властивостей відносяться всім нам відомі типи темпераменту, так, коли ми темперамент вивчаємо, характер, здібності і спрямованість особистості. До психічних станів в нас відносяться такі стани, як байдужість, пригніченість, схвильованість, натхнення. Отже, нам з вами варто запам'ятати психічні процеси, психічні властивості і психічні стани. Переходимо до завдань психології як науки. Завдань психології як науки. Ми зупинимося на таких з них, як науково-дослідні завдання, які передбачають вивчення об'єкта науки на різних рівнях. Перше – вивчення вікової динаміки окремих сторін нашої психіки, психофізіологічних функцій, процесів, властивостей. Ну і, звичайно, виявлення взаємозв'язків окремих боків психіки протягом всього життєвого циклу людини з урахуванням її діяльності. Отже, науково-дослідне, коли ми вивчаємо вікову динаміку окремих сторон психіки і виявляємо взаємозв'язки окремих боків психіки протягом усього життєвого циклу людини, звичайно, як я вже сказала, декілька разів сьогодні також таке важливе, да, поняття діяльності. Корекційні завдання. Вони спрямовані на виявлення дефектів у психічному розвитку людини, усунення причин, що призводять до можливої появи таких дефектів. Ну і, звичайно, ми як психологи, ми працюємо, да, і сама психологія, ми працюємо з діагностичними матеріалами, а сама психологія забезпечує нас як наука, тому що ми використовуємо весь цей матеріал діагностичний саме на науковому рівні. Не просто, коли нам там сподобався якийсь тест, і давайте ми його просто будемо проводити. Ні. Тому що психологія, ми вже сказали з вами, що це наука, вона має своє серйозне підґрунтя, так, і ми з вами саме користуємося тими діагностичними методиками, які відповідають сучасним вимогам, ті ж валідності, так, надійності. Кожна методика має бути валідна, вона має бути релевантною відповідно до віку. Тому діагностичні завдання, самі, які ж саме виконує сама психологічна наука, це перше, вона допомагає розпізнавати, оцінювати рівень розвитку психіки на кожному етапі розвитку особистості, розпізнавати, оцінювати, так, що ж там знаходиться. Да? Тому і відповідно ці діагностичні методики, вони використовуються відповідно до віку. Оцінити відхилення у психічному розвитку відповідно до віку. Визначити потенційні можливості психічного розвитку, здобути наукові дані для вдосконалення діагностики. Тобто у нас відбувається не просто діагностика заради діагностики, а для того, щоб після діагностики відбувалася відповідна корекційна робота. Тому і поставлено ось такі корекційні завдання, які спрямовані на виправлення якихось або, можливо, дефектів. Можливо, там і не завжди з дефектами, та, працює. Можливо, якісь відхилення або, можливо, якісь дійсно людина переживає якийсь такий стан, який не сприяє її розвитку, який
гальмує її розвиток. І для цього нам треба вміло користуватися цими діагностичними матеріалами. Тому де діагностичні завдання психологічної науки, вони дуже актуальні, вони дуже потрібні, і психологія з цими завданнями дуже-дуже добре справляється і забезпечує в цих умовах цей науковий потенціал, який вже наруданий психологами. Дійсно, цей потенціал використовується успішно багатьма фахівцями, практиками, науковцями в галузі психології. Скажіть мені, будь ласка, дорогі колеги, чи все вам зрозуміло, чи можливо є якісь запитання з приводу завдань психології як науки? Можливо, виникли у вас питання з приводу того, що таке психічне явище? І, можливо, є питання до предмету, об'єкту психологічної науки, до особливості психіки. Чи можу я рухатися далі? Ну, давайте я подивлюсь на ваші реакції зараз. Чи є у вас якісь труднощі з прийняттям матеріалу? Можливо, вам треба щось прояснити ще? Давайте з вами це прояснювати. Отже, я правильно вас розумію, що я можу йти далі? Пані Дар'я, дякую вам за реакцію. Пан Андрій, дякую, що теж сказали, що я можу йти далі. Дякую всім. Отже, ми переходимо з вами до наступного такого блоку, коли ми вивчаємо саме психологічну науку. Я вже сказала, що сама психологія, вона проходила декілька етапів становлення, тому я би хотіла вам сьогодні ще розповісти про історію психології, яка показує, як у різні періоди та епохи змінювалися погляди на сам предмет психологічної науки. Тобто той предмет, який зараз визначено, він з'явився не одразу, як ви розумієте. Так, і були певні об'єктивні фактори для визначення самого предмету психологічної науки. Отже, зупинимося з вами на етапі номер один – психологія як наука про душу. Психологія, вона зароджувалася у рамках філософії, перш за все. Її перше уявлення про її предмет пов'язувалося, перш за все, з поняттям душа. Ми вже сьогодні з вами частково про це сказали. Практично всі філософи, вони намагалися за допомогою цього поняття виразити початок будь-якої живої природи. Отже, питання про душу, воно вирішувалося залежно від належності філософів до матеріалістичної чи ідеалістичної концепції такого певного напрямку. Тобто були філософи-матеріалісти, були ідеалісти, які по-різному зовсім розглядали саму душу людини. І в залежності від їхніх поглядів, вони так само її і трактували, як ви вже розумієте. На другому етапі психологія розглядається як наука про свідомість, як наука про свідомість. Починається цей другий етап саме вже в 17 столітті. У витоках нової психології стояв саме французький філософ Рене Декарт, усім вам, сподіваюся, відомий. Це засновник саме раціоналістичної філософії. Використовуючи так, такий підхід, звичайно, ви розумієте про те, що тут в центрі стоїть свідомість людини. Якщо там ми розглядали саме душу, то тут вже переходимо до наступної категорії. Тут вже нам філософи пропонуються розглядати саме іншу так, категорію. Тоді ще не було психологія як науки, ми вже з вами говоримо про те, що саме в рамках філософії. І тому тут ми переходимо до поняття свідомість. Щодо характеристики третього етапу, якщо ми характеризуємо з вами саме цей третій етап, психологія науки, психологія вже розглядається як наука саме про поведінку людини. Це теж важливий поведінковий аспект. Ми з вами декілька разів сьогодні теж проговорювали термін поведінка. Так, ми тематиці свідомості нас взагалі присвячена окремі є. Так, окрім є лекції, які саме розглядають свідомість людини. І тут вже в психології вводяться такі нові факти, як факти поведінки. Під поведінкою розуміють зовнішні прояви психічної діяльності. Зовнішні прояви психічної діяльності. Це розглядається таким чином поведінка. Вона протиставляється свідомості, тут бачите, так? Начебто, ну, свідомість не може окремо від поведінки. Але бачите, що філософами в різні етапи розглядались різні, да, робився фокус на різні такі складові людської психіки. Чому це було важливо на той момент? Це протиставлення свідомості як сукупності внутрішніх проявів. І напрямок отримав таку назву – біхевіорізм.
Засновник є Отсон цього напряму. Сам біхевіорізм він заперечує свідомість, наприклад, як предмет психології. Тобто, як там ідеалісти з матеріалістами сперечалися щодо поглядів на душу, то тут сам біхевіорізм він протиставляється вченню про свідомість. Предметом біхевіорізму є вивчення поведінки, тобто основа поведінка. Якщо там була основа свідомість, то тут говорять психологи про те, що тут є поведінка як предмет психології. І якраз предметом біхевіорізму є вивчення поведінки як зовнішніх реакцій організму на стимули, що діють на цей організм. Ще раз, да, повторимо з вами, що це вивчення поведінки як зовнішніх реакцій. Поведінка розглядалася саме в сукупності таких зовнішніх реакцій на стимули, да, відповідні, які діють на нього. У цей період також у нас виникають такі напрямки психології, як гештальт-психологія, виникає також активно психоаналіз, починає розвиватися, і вони, в свою чергу, теж починають пропонувати свій погляд на предмет саме психологічної науки. Тобто представник кожної з концепцій відстоював свої ідеї, що ж є там, якщо тут навіть не про первинність, старинність, а взагалі то про предмет самої психологічної науки. І коли ми з вами вже звернемося до вивчення саме четвертого етапу, то психологія розглядається саме як наука про факти, закономірності та механізми психіки. Чому в цей період? Тому що тут вже стає психологія окремою наукою, саме з 19 століття, з відкриттям першої психологічної лабораторії Лейпцига. І ми розуміємо з вами про те, що тут вже, ну так скажемо, вщухаються ці всі різні такі, да, протистояння між авторами концепцій. І, звичайно, вже розглядається як наука про факти. Факти, закономірності, механізми психіки. Тобто це вже психологія виходить на суто науковий рівень і стає окремою такою самостійною наукою, яка має свої... А що таке наука? Да? Це коли у кожної науки є така методологія, є свої відповідні факти, є свої відповідні закономірності. І, звичайно, психологія, вона вивчає певні такі вже механізми саме психіки. Таке уявлення, воно сформувалося на підставі філософії діалектичного матеріалізму. І це сучасний етап розвитку психології якраз і ґрунтується на певних принципах. Перший принцип, який нам слід з вами розглянути, сфокусувати на нього свою увагу, це принцип детермінізму. Принцип детермінізму. Саме принцип детермінізму, психіка, що він, да? Це коли психіка обумовлюється умовами життя, детермінізм, да? Тобто, що там є, ну, там, біологічне чи соціальне, тобто умови життя, вони детермінують, тобто визначають певним чином розвиток нашої психіки. Другий принцип єдності психіки і діяльності. Єдності психіки і діяльності – це теж дуже такий важливий момент. Я декілька разів сьогодні теж вам, ну, так, акцентувала нашу увагу саме на тому, чому діяльність є важливою. І ось другий принцип, він підкреслює ще раз, да, про те, що психіка і діяльність, вони, да, діють в єдності в нас. Психіка є внутрішнім планом діяльності, тобто яким чином вони між собою взаємодіють. Тому що психіка є внутрішнім планом діяльності, і у самій діяльності психіка може проявлятися. Це якраз підтвердження того, що я вам на початку нашої сьогоднішньої лекції якраз і говорила. Ну і, звичайно, нікуди ми не дінемося від нашого з вами розвитку. Принцип розвитку, він дозволяє нам аналізувати, і дотримання цього принципу так дозволяє аналізувати, що психіка постійно розвивається та вдосконалюється. Психіка постійно розвивається та вдосконалюється. Я зараз поверну трішечки слайди для тих, хто в нас під'єднався тільки що пізніше. От бачите, теж наш четвертий принцип: у процесі активної діяльності психіка постійно вдосконалюється і розвивається. Це особливість нашої психіки. І коли вже психологія стає окремою наукою, підтвердження, бачите, цього принципу, воно якраз і відбулося.
Тому що вивчалися дуже багато, ви розумієте, що проводилися відповідні дослідження, почали вже все ж таки діагностувати відчуття людини спеціальними приладами, у спеціальних лабораторіях. І дійсно дуже-дуже мудро так поступили перші ці фахівці, так, які досліджували саме, починали з відчуттів людини. І потім вже досліджували більш складні такі психічні функції. Якщо ми з вами перейдемо до такої важливого блоку, як психіка і мозок людини, то тут треба також, ну, деякі знання, можливо, там з біології вам допоможуть. Ну, я все ж таки дозволю собі нагадати про деякі речі. Розумію, що в цих, можливо, буде такий, знаєте, різний рівень підготовки, тому дуже важливо повернутися до того, що в нас відображальна діяльність людини, а вона зумовлена. Перш за все, рефлекторною діяльністю нашого мозку, я вам говорила про те, що така окрема навіть тематика присвячена психології, є окрема, да, психофізіологія, дуже така цікава наука, яка вивчає всі закономірності саме розвитку мозку людини і за які саме психічні функції відповідає. То перш за все, треба почати з того, що психіка є властивості матерії відображати наш світ. Тобто я вже говорила про важливість психіки, і за допомогою того, що вона відображає наш, да, з вами світ, який нас оточує, ми можемо орієнтуватися в цьому світі. Тобто психіка є певним таким, знаєте, індикатором, да, про те, що являє собою наш світ, який нас оточує, в якому ми з вами намагаємося орієнтуватися, а тим більше, коли ми розглядаємо з вами маленьку дитинку, яка, да, намагається цей світ пізнати. Та й ми з вами, дорослі людини, продовжуємо пізнавати цей світ, і це дуже важливо. І, ну, зважаючи на те, що ви тут, ви хочете пізнати цей світ крізь призму науки, і це дійсно дуже радує. Найвищого рівня розвитку сама психіка дійсно досягла саме людини. Матерія, звичайно, первинна, психіка, вона вторинна. Також психіка є вторинною за змістом, оскільки вона є відображенням вже безпосередньо тих предметів, тих явищ нашого матеріального світу, які, звичайно, існує сам по собі. Тобто поза нашою свідомості, незалежно від нашої свідомості. Провідну роль забезпечення відношення організму до середовища якраз відіграє наша з вами нервова система. Чому я вам говорила, що повертаємося, да, до того, що ми там, можливо, з курсу біології щось пам'ятаємо, можливо, щось не пам'ятаємо, це нормально, і тут деякі речі будуть звучати. Регулює ці зв'язки з зовнішнім світом, тобто внутрішню життєдіяльність, що там налаштовує. Тобто, ще раз, провідну роль у забезпеченні відношення організму до середовища підіграє наша з вами нервова система. Нервова система має у нас три відділи, ми їх з вами трішки розберемо. Вона бере участь у об'єднанні роботи всіх частин організму, регулює наші зв'язки з зовнішнім світом і контролює, тобто регулює нашу внутрішню життєдіяльність. Головними проявами діяльності є рухи нашого організму і, звичайно, наші секреторні реакції. А всі вони є безпосередньо рефлексами, тобто закономірними реакціями організму на певні подразники, що здійснюються за участі тих чи інших відділів центральної нервової системи. Це як такий основний відділ. Так? Рефлекторна діяльність. Переходимо саме до рефлекторної діяльності. І тут, звичайно, важливо дуже зосередитися на саме ролі великих півкуль. Коли ми вивчаємо там і пізнавальні процеси, ми дуже часто згадуємо, коли ми розглядаємо саме фізіологічну основу, там, тих же відчуттів, того ж сприйняття, ми завжди зі студентами розглядаємо саме цю роль великих півкуль. Це дуже важливо. Основи рефлекторної діяльності нервової системи нас становлять, як я вже сказала до цього, безумовні рефлекси. Ми знаємо з вами, але повторимо трішечки так, що вони виробилися в процесі біологічної революції, передаються вони спадково, так, і на їх основі в процесі індивідуального життя під впливом його умов і при участі кори, саме великих півкуль головного мозку, утворюються саме умовні рефлекси. Умовні рефлекси, в принципі, по суті, вони забезпечують наше життя. І великі півкулі головного мозку є якраз органом найскладнішої рефлекторної діяльності. Цю діяльність Павло якраз назвав вищою нервовою діяльністю. Це умовна рефлекторна діяльність, через яку реалізується найскладніше співвідношення організму. З чим?
Ну, звичайно, з нашим зовнішнім світом, який ми пізнаємо, які нас оточує, пристосовуємося ми за допомогою них до умов існування. Чому і важливо, коли народжується дитинка, ви бачите, яким чином ці умовні рефлекси в неї розвиваються. Вона завдяки ним і починає так виживати, орієнтуватися в цьому світі. Цей світ є для неї навидимим, вона вийшла з іншого середовища, і вона до нього адаптується. А велику роль також відіграє кора великих півкуль, яка пов'язана з усім нашим організмом. Бачите, наскільки вона є важлива. В чому ще важливість цієї великої кори? Вона ж якраз відпорядковує собі роботу всіх нижчих відділів мозку, а також дозволяє контролювати безумовно рефлекторні реакції нашого організму і надає цілісність всій життєдіяльності організму. Ми з вами, звичайно, над цим не замислюємося, коли ми там. Малесенькі, синькі, ще б ви там хапали, хватали, да? Або коли ми там убираємо руку, коли щось гаряче, або там якось реагуємо на якісь погодні умови і так далі. Всі ці реакції, ми над ними не задумуємося, але в цей момент відбувається така, ну, серйозна діяльність саме у цій корі великих півкуль. Що ще хочеться сказати мені вам сьогодні про рефлекторну діяльність і про цю роль великих півкуль? Це важливо, тому що, як я вже сказала, в основі вивчення будь-яких саме психічних процесів ми маємо розбиратися з вами у фізіологічній складовій. А в основі виникнення умовного рефлексу лежить утворення нового чи тимчасового нервового подразника. Він якраз і відбувається між двома збудженнями. Це умовний подразник і безумовний подразник. Знову ж таки, в ділянках кори великих півкуль нашого з вами головного. Новий умовний рефлекс виникає на основі старого, тобто безумовного безпосередньо рефлексу, так? І механізм якого, як в нас, готовий вже з народження. Умовний подразник при цьому зв'язується з нашою реакцією, яка перед цим викликалась тільки безумовним подразником. І, звичайно, механізм умовного рефлексу виробляється, як я вже сказала, у корі великих півкуль. Яка ще особливість цієї рефлекторної діяльності? В основі умовної рефлекторної діяльності лежать процеси збудження і гальмування. Потім, коли ми з вами перейдемо вже до розгляду темпераменту, ми будемо з вами розуміти, навіщо нам знати про ці процеси збудження і гальмування. Це все впливатиме на індивідуальні психологічні особливості людини, на її, знову ж таки, швидкість або повільність дій під час виконання якоїсь певної такої діяльності. Так? І тим більше, якщо ми говоримо з вами про навчальну діяльність. При цьому у нас збудження, що викликається впливами зовнішніх і внутрішніх подразників, а воно приводить мозкові клітини і пов'язані з ними робочі апарати організму якраз і в діяльність цей стан. Гальмування, навіщо нам потрібно гальмування, воно якраз викликається тими ж агентами, тобто воно починає затримувати нашу діяльність. Коли при розгляді емоційно-вольової сфери особистості, коли, наприклад, небажані дії гальмуються, і дивіться, яка велика у нас роль, так, вибачте за тавтологію, саме кори великих півкуль, тому що це якраз і забезпечує. Там, де нам потрібно цей процес збудження, він прискорює нашу діяльність і процес гальмування і може її затримувати. Ще один аспект, на який треба все ж таки звернути увагу, це те, що у вищій нервовій діяльності тварини і людини є спільні риси. Так, спільною є перша сигнальна система, відомий, сподіваюся, вам термін, при якій сигнальну функцію виконують предмети і явища саме зовнішнього світу. На основі у нас першої сигнальної системи та у взаємозв'язку з нею у людини якраз і виникає саме друга сигнальна система. Звичайно, ця друга сигнальна система, вона являє собою вже таку більш складну систему тимчасових нервових зв'язків, утворених за участі мови як засобу спілкування. Тобто, завдяки ній, в нас є з вами мова, тобто слово стало сигналом перших дій, да, перших сигналів, як іноді вважається. І в основі психологічної діяльності людини якраз і лежить от взаємодія оцих двох сигнальних систем. Тобто навіщо ми це все з вами зараз розглядали, присвятили цьому такий час? Да? Навіщо нам ці умовні рефлекси, навіщо нам процес збудження, гальмування? І навіщо людині перша і друга сигнальна система? Да, тому що, перш за все, вони лежать в основі нашої з вами психічної діяльності. Дорогі колеги, скажіть, будь ласка, чи є у вас запитання?
Чи все вам зрозуміло? Давайте я зараз подивлюсь на ваші реакції. Можливо, в когось виникає якесь запитання, я можу не помітити. А якщо ні, тоді давайте з вами переходити до структури сучасної психологічної науки. І так, і також розглянемо трішечки її зв'язок з іншими науками. Давайте з вами розглянемо зараз галузі психології. Фундаментальні, ті, що вивчають методологічні питання психології, основні форми психічної діяльності – це такі науки, як загальна психологія, прикладні, досягнення яких використовуються на практиці – це в нас з вами психодіагностика, це може бути експериментальна психологія, і це також і практична психологія. Якщо ми звертаємося до спеціальних галузей, то вони вивчають окремі аспекти психіки. Це в нас вікова психологія, це педагогічна психологія, соціальна психологія, медична, юридична тощо. Всі вони є дуже цікавими, всі вони мають, звичайно, теж свій об'єкт, предмет, свою методологію. І дуже важливо цією методологією користуватися і розглядати процеси сучасні, які в нас відбуваються, через призму цих наукових фактів, як саме наука може відповісти на ці сучасні виклики, той напрацьований потенціал, як це все може впливати на вирішення тих сучасних проблем, з якими зіткається зараз наше суспільство. Звичайно, знання психології, чому воно є дуже важливим. Тобто, ми не говоримо зараз навіть про навички надання там першої психологічної допомоги, які є просто важливими, базовими, але володіючи науковими поняттями, науковою термінологією, саме психологічної науки, повірте, у вас буде дуже такий важливий багаж знань, який ви зможете використовувати при аналізі діяльності, поведінки людини, при аналізі тих психічних процесів, явищ, психічних станів, психічних властивостей, які ми з вами сьогодні розглянули. Якщо ми з вами звернемося саме до спеціальних, так, я вже говорила вам і про вікову психологію, так, давайте спеціальні галузі психології зупинимося на них сьогодні. Те, що вивчається, так, ну і почнемо з вами з вікової психології. Якраз вікова психологія, вона вивчає психічний розвиток дитини на різних етапах її життя. Це важливо дуже. Тобто, це від народження так до таких відповідних етапів, так і старості, психології старості, окремо теж як певна така галузь психології, певний такий розділ, так, саме вікової психології. Якщо ми звертаємося саме до педагогічної психології, що ж тут вона вивчає? Вона вивчає психологічні основи виховання, навчання. Соціальна психологія, вона вивчає вже психічні явища, які виникають у процесі взаємодії людей у різних організаціях, тобто соціальних групах. Я скажу, що в деякій мірі і дослідження сучасних соціологій, вони теж використовують надбання саме соціальної психології. Зоопсихологія – дуже цікава наука, вона вивчає психологію тварин, їхню поведінку. Звичайно, патопсихологія, вона включає олігофетну психологію, психологію людей з вадами розмови, розвитку, тифлопсихологію, психологію людей з вадами зору, сурдопсихологію, психологію людей з вадами слуху. Ось такі спеціальні галузеві психології, вони допомагають теж орієнтуватися і теж здобувати такі, знаєте, сучасні знання про і, знову ж таки, запровадження їх у практику, знання таких основ взагалі і можливості цих галузей психології дозволяє вирішувати ті такі нагальні питання сьогодення, які виникають і в процесі інклюзивної освіти, і в процесі взагалі роботи з внутрішньо переміщеними особами. Ці всі галузеві психології, вони є дуже важливими. Вміння ними користуватися вас дійсно забезпечить таким певним професіоналізмом. Це те, що стосується структури сучасної психології і зв'язку з іншими науками. Як я вже вам говорила, що психологія, вона має свою методологію як наука, звичайно, використовує спеціальні, такі так і загальні методи дослідження. Що таке метод дослідження? Давайте з цього розпочнемо. Це питання, в принципі, може виникнути
при вивченні будь-якої науки, що ж таки взагалі метод дослідження. Так? Це шлях, це спосіб, за допомогою якого вивчається предмет будь-якої науки. Ну, за визначенням самого психолога. Щодо методів, є основні так методи і допоміжні. Давайте розбиратися з вами з основними методами дослідження психології. Перш за все, це спостереження. Спостереження такий водночас і відомий метод, і в той же самий час є питання щодо його використання. Треба використовувати цей метод вміло, усвідомлено, так, і мати при цьому досвід проведення відповідних психологічних спостережень. Давайте почнемо розбиратися з тим, що це взагалі таке за метод. Так? Перш за все, це метод тривалого, планомірного і цілеспрямованого опису психічних особливостей на основі їх безпосереднього сприймання. Ну, які тут основні маркери можуть бути? Це тривалість, це планомірне, цілеспрямованість. Важливі такі моменти, і це вимоги до спостереження. Воно має бути і тривалим, і планомірним, воно має бути мати свою мету. І ми тут розуміємо про те, що ми на основі саме безпосереднього сприймання аналізуємо. Об'єктом спостереження у нас виступає поведінка людини у різних її проявах, у зовнішніх проявах. Ну, наприклад, спостереження за дитиною у родині і спостереження під час організації освітнього процесу. Це зовсім різні спостереження. Звичайно, у нас мета може там варіюватися, але ж, ну, ймовірніше за все, ми зможемо побачити різні моделі поведінки. І для підтвердження такої гіпотези, що дитина веде себе в освітньому середовищі, одна модель поведінки не використовується, а, наприклад, у сімейному середовищі інша модель поведінки. Це треба довести, коли батьки там приходять і кажуть, ну ви там не бачили, як вона вдома себе поводить, так? Але для цього треба робити спеціальне спостереження. І по-друге, що сама людина та, начебто, і не має знати та, про те, що за неї спостерігають. Щодо експерименту, це другий такий основний метод. Буває експеримент у нас лабораторний, він проводиться у спеціальних умовах за допомогою відповідної апаратури. І є природний, тобто він проводиться у звичайних умовах, у різних видах діяльності, наприклад, у грі, під час навчання, праці. Ну, такі, скажімо, звичайні певні умови. Так? Ну, і також є у нас формувальні експерименти, коли ми формуємо якусь поведінку. І є експеримент, наприклад, без відповідного втручання, ми просто щось так, констатуємо саме ось в таких природних звичних умовах. Так, ну і коли ми намагаємося щось змінити, то це, звичайно, вже або відстежити якість нашого впливу на щось, ну, наприклад, там, якоїсь тренінгової програми, з якою ми приходимо, то тут вже дійсно в нас відбувається саме формувальний експеримент. Допоміжні методи. Допоміжні, їх декілька сьогодні назву вам. Це метод тестів. Психологічні тести становлять собою певну систему завдань, надійність яких випробовується на певних вікових, професійних, соціальних групах і оцінюється, стандартизується за допомогою спеціального математичного аналізу. Тобто це тести, це не просто там складені якісь перелік запитань. По-перше, самі запитання, вони мають певні змісти, тобто на що ми спрямовуємо це тестування, чи відповідає матеріал представлений в тестуванні меті, яку ми досягаємо, чи дотримуються вікові норми під час, знову ж таки, проведення цього тестів, чи забезпечено всі умови, якості взагалі подання цих тестових матеріалів. Тому це певна система завдань. І тут, бачите, на перше місце виходить надійність, а вона випробовується в певних вікових, професійних, соціальних групах. Тобто перед тим, як запускати якийсь тест, він проходить певну апробацію. Тобто ми не просто так його застосовуємо, як я вже сказала, тому що він нам просто подобається. Тобто у нас, ну, для цього є певна мета, з якою ми маємо його застосувати. Ну і, звичайно, ви бачите, що при кінці є такий момент допомога та саме спеціального математичного аналізу. Тобто обробка, вона відбувається, там шкалювання відповідне є. Тому ми не просто так застосовуємо тест А, Б і все так, а там відповідна є обробка, яка дозволяє нам віднести, що саме у цього учня саме такий тип темперамента. Ми не просто так це встановили,
Це було математично встановлено. Чому? Тому що тест він має там підрахунок певних балів. Бали там щось може там множитися на два, щось там не множиться на два. Кожен тест він має свою там відповідні вимоги до обробки. І для того, щоб використовувати є будь-який тест, треба знати вимоги, саме яким чином відбувається обробка результатів, а потім вже подання результатів. Тому що практичні психологи, вони не просто так їх використовують. Пишеться спеціальна аналітична довідка, звіт, складається відповідний протокол для того, щоб там, наприклад, або соціометрію ви досліджуєте, або там, наприклад, типи темперамента. Це все має свої такі підґрунтя, свою обробку. І за цим скриті певні такі, скажімо так, математичний певний такий, ну хоча і базовий, але такий певний математичний аналіз. Ну, звичайно, як я вже сказала, перед проведенням відбувається апробація, пишуться статті, дуже багато статей можна знайти науковців, коли відбувалася апробація якогось тесту. І, наприклад, на школярах там одного місця, на школярах іншого, або, можливо, порівнювалися там дві країни, і що в тих там більше було взаємозв'язок між якимись там питаннями цього тесту, а в іншій групі, наприклад, менше взаємозв'язок. Це теж робляться відповідні висновки. І потім вже проводиться певна експертиза, і експертиза встановлює, чи можна його застосовувати в освітньому процесі. Тобто тести, вони проходять відповідну апробацію і не одноступеневу, скажімо так. Далі, метод аналізу продукту діяльності. Досить цікавий метод, скажу вам, але теж його треба вміло досить застосовувати, знаючи сутність цього методу. Метод дослідження психічних явищ, саме в ході вивчення їхніх письмових робіт дітей, наприклад, виробів, малюнків, чому дуже часто там психологи малюнкові тести використовують, а особливо, якщо ми говоримо про маленький діток, так, то тут важливо вміти користуватися. І метод аналізу продукту діяльності дає нам взагалі можливість прослідкувати досвід людини, досвід переживання, наприклад, якоїсь там травматичної події і так далі. Дуже цікавим, але дійсно складним у застосуванні є саме біографічний метод, в ньому треба розбиратися. І у психології це спосіб дослідження життєвого шляху особистості, це не просто так і це не один день. Як ми з вами розуміємо, його використання, воно передбачає отримання інформації за допомогою саме автобіографічних методик. Це опитувальники, це інтерв'ю, тести, спонтанні або провоковані спеціально автобіографії, свідчення очевидців, спогади близьких людей та сучасників, вивчення продуктів діяльності, знову ж таки, ми повертаємося з вами, це там, дитячих малюнків, що людина малювала в дитинстві, що зараз. Порівняння цих малюнків, порівняння так, переживання людини, наприклад, якихось криз, і яким чином відбувалося сприйняття дійсності людиною на різних вікових етапах. Біографічний метод він є дуже-дуже важливим. Під час правильного його застосування можна дійсно дуже такий серйозний психологічний аналіз скласти. Це, як я вже сказала, використання контент-аналізу, це щоденники, це листи. Це дуже важливо, коли ви працюєте з цими матеріалами, ви занурюєтесь у світ внутрішній цієї людини, скажімо, про яку ви шукаєте відповідну інформацію. Але ми з вами всі розуміємо, що є основний принцип не нашкодь, і будь-яку інформацію ми використовуємо суто в тих цілях, щоб допомогти цій людині, а не для того, щоб там задовільнити своє якесь так. Свою якусь жагу пізнання, наприклад, того, чим живе ця людина. Тобто тут нас має психологія, вона має відпрацьовану таку мету, завдання. І дійсно, коли ми говоримо про психологію практики, то вони це використовують з цією метою, щоб дійсно віднайти цей такий ключик відповідний до людини для того, щоб дійсно до її серця, щоб допомогти і щоб спланувати свою діяльність так, щоб не нашкодити перш за все. Опитування. Опитування теж важливі такі методи, в них теж слід розбиратися. Ви бачите, що тут декілька їх. Ми зупинимося на першому такі бесіда, як цілеспрямована розмова з, ну, тут досить, мабуть, просто з людиною, з метою з'ясування уявлення про розуміння явищ природи та суспільства. Саме переконань ідеалів і ідейної спрямованості будь-якої людини. Тобто ми використовуємо бесіду для того, щоб
трішечки психологічно розвантажити людину, щоб вона себе не як на допиті почувала, так, а щоб все ж таки інформація, яку ми збираємо про людину, і щоб людині було комфортно надавати цю інформацію. Тобто у нас цілі спрямована, все ж таки, коли ми проводимо бесіду, у нас є певна мета, у нас є певні прописані запитання, які ми маємо задати під час цієї бесіди. Ну, тут мається на увазі індивідуальна бесіда, можна групові бесіди проводити, такі фокуси групи відповідні. Анкетування – метод психологічного опитування теж, що передбачає відповіді у саме письмовій формі. Можна проводити, звичайно, анкетування анонімно. Ви розумієте, що тоді люди менш за все будуть надавати вам, ну, менше ймовірності, що вони вам будуть надавати якісь соціально очікувані відповіді, тобто, щоб вам сподобатися, так? Бо діти особливо вони тяжіють до цього. А якщо ми говоримо про професіоналів психологів або про педагогів, які не хочуть показувати якісь свої небажані моменти поведінки, то повірте мені, люди будуть відповідати так, як від них це очікувати інше. Тому анонімні опитування вони зазвичай дають більше все ж таки ефекту в цьому напрямі. Що стосується в нас інтерв'ю? Інтерв'ю, воно виявляє думки, погляди, факти з життя респондентів, їх ставлення до різних подій. Може бути інтерв'ю стандартизоване, може бути нестандартизоване, ну, буває, чи там напівстандартизоване. Запитання не формулюються остаточно і може, звичайно, змінюватися. Тому і говорять про те, що в інтерв'ю, ну, рідко буває так, щоб людина взяла і пішла тільки по тим питанням, які там в неї записані. В будь-який момент виникає необхідність або повернутися до якогось питання, або ввести якісь нове питання. І тоді ви там собі теж під час створення гайду відповідного інтерв'ю це все помічаєте. Ну і нарешті ми з вами дібралися з соціометрії або метод вибору. Метод з'ясування взаємин у колективі допомагає дуже. Так, і або метод вибору, метод з'ясування взаємин у колективі, оцінних ставлень досвідних та або до інших. Надання переваги одним чином колективу чи групи при виборі керівника, товариша. Ну, тут, знаєте, на цьому етапі дійсно такі відбувається дуже важливий момент, коли діти починають обирати, коли там записують, особливо коли до п'ятий клас приходиш і починаєш запитувати, ну, такі запитання ставити дітям. Тут важливо налаштувати позитивно, і щоб після дійсно цієї соціометрії вас не погіршилися стосунки в колективі дітей, в якому ви працюєте, або в колективі, можливо, в дорослих колективах працюєте, щоб все ж таки ви змогли побачити тих лідерів, тих ізольованих, да, можливо, аутсайдерів, не для того, щоб загострити цей конфлікт, а для того, щоб допомогти цій людині адаптуватися у новому середовищі. Ну, важливо, якщо там приходить до вас новий член колективу, не одразу проводити, а щоб певний час побачити, як ця людина адаптувалася, яка їй потрібна допомога, що треба відповідно для цього зробити. Дорогі колеги, скажіть, будь ласка, які у вас виникають запитання? Хотілося б їх почути. Отже, до тих, хто тільки що доєднався, я хочу нагадати, що ми з вами сьогодні вивчали, для того, щоб вам потім легше було володівати матеріалом. А ми розглянули предмет психології, ми сказали, що це одна з наук про душу, ми сказали, що об'єктом її вичення психіка людини і тварин. Складність психіки ми сказали, що зумовлено тим, що вона є вищим продуктом біологічного і суспільного розвитку живих істот. Також для тих, хто доєднався пізніше, ми розглянули предмет психології, факти закономірності та механізми психіки. Ми з вами проаналізували, що психіка – це властивість високоорганізованої матерії мозку відображати навколишню дійсність на основі створеного образу, цілеспрямовано реагувати або регулювати, да, саму поведінку і діяльність людини. Тобто це суб'єктивне відображення об'єктивної дійсності. Ми визначили 4 особливості психіки. Це, перш за все, активний характер. По-друге, психіка має випереджальний характер. По-третє, те, що кожен психічний акт є результатом дії об'єктивного через суб'єктивне, що накладає своєрідний відбиток на психічне життя людини. І також у процесі активної діяльності психіка у нас постійно розвивається та вдосконалюється. Це 4 основні особливості психіки, які теж треба знати. Також ми розглянули психічні явища, які в нас розподіляються на психічні процеси, психічні властивості, психічні стани.
Нагадаю, психічні процеси – це пізнавання, відчуття, сприймання, пам'ять, мислення, увага, уява, емоційно вольові емоції, почуття, воля, психічні властивості – це темперамент, характер, цінності та спрямованість, і психічні стани, такі як байдужість, північність, схвильованість та натхнення. Просто це теж для того, щоб ви не переплутували їх між собою. Далі, завдання психології як науки ми розглянули. Ми зупинилися на науково-дослідних завданнях, на діагностичних та на корекційних. Важливо використовувати і науково-дослідні завдання, розуміти, для чого вони, для чого ми вивчаємо об'єкт науки на різних рівнях, також для чого ми виявляємо взаємозв'язки окремих боків психіки протягом життя. А також самі діагностичні завдання ми застосовуємо для того, щоб розпізнавати, оцінювати рівень розвитку психіки на різних етапах її становлення, оцінювати відхилення в психічному розвитку, здобувати наукові дані для вдосконалення діагностики, а також вміло планувати свою корекційну діяльність відповідно або направляти до вже безпосередньо практичних психологів, якщо ви працюєте в закладі загальної середньої освіти або в закладі вищої освіти, ви знаєте, що є психологічна служба, і ви таким чином, коли звертаєтеся, психолог діагностує на більш глибинному рівні, використовуючи вже безпосередньо свої методи, свої знання, свій досвід саме з опанування психологічної науки. Також ми сьогодні розглянули історію психології. Ми розглянули 4 основних етапи, на яких розглядали на першому психологія як наука про душу, на другому психологія. Нічого страшного немає. Продовжуємо далі. Продовжуємо далі з вами працювати. Я знову пост, так, і запис відновився, так, наскільки я розумію. Далі також ми з вами розглянули. Після історії ми зупинилися на психіці та мозку людини. Ми сказали, що психіка у нас є властивості матерії відображати наш світ. Ми підкреслили важливість мозку людини. Так, і зупинилися на тому, що відображувана діяльність людини, вона якраз зумовлена саме рефлекторною діяльністю мозку. Ми розглянули цю рефлекторну діяльність, також зосередилися безпосередньо на ролі великих півкуль, тобто, і зупинилися на тому, що вища нервова діяльність – це умовна рефлекторна діяльність, через яку реалізується найскладніше співвідношення нашого організму із зовнішнім світом, тобто пристосування до умов існування. Також ми що вища нервова діяльність тварини людини є спільні риси на структуру психологічної науки, зупинилися, сказали, що є у нас фундаментальні, прикладні і спеціальні. Розглянули галузі спеціальні, вікова, педагогічна, соціальна, зоопсихологія, патопсихологія. І також розглянули такі методи дослідження, а психологія як основні та допоміжні. До основних ми внесли спостереження, експеримент, допоміжні методи тестів, метод аналізу продукту діяльності, узагальнених незалежних оцінок. До речі, хотіла вам ще про цей метод трішечки розповісти, що це об'єднання та узагальнення даних багатьох спостережень, що виконані незалежно один від одного. Тобто, коли незалежні експертні оцінки, все ж таки тут, розумієте, коли один експерт досліджує, тут може бути такий, знаєте, ну, певний суб'єктивний вплив взагалі про, ну, наприклад, про якусь людину. А коли все ж таки співставляється декілька таких оцінок незалежних, тобто люди, ці експерти не залежали один від одного, тобто вони окремо проводили, вони окремо спостерігали, і коли співставляються такі оцінки, це, ну, це дуже важливо і надає таку певну картину про розвиток людини. Також ми розглянули значення біографічного методу, метод аналізу продуктів діяльності, розглянули, що у нас відноситься до опитування, ми розглянули бесіду, ми анкетування розглянули, інтерв'ю, соціометрію, чим вони між собою відрізняються. Ми теж проговорили, що анкетування – це метод психологічного опитування, що передбачає відповіді вже в письмовій формі, а інтерв'ю виявляє думки, погляди, факти. Це може проводитися і в усній формі, може бути стандартизованим, може бути нестандартизованим. І про можливості соціометрії також я сьогодні вам розповіла про те, що це метод з'ясування взаємин у колективі, який допомагає вам побачити перспективу розвитку вашого колективу, в якому ви працюєте або навчаєтеся. І колективу дітей, можливо, керівником
групи, якою ви являєтеся, наприклад, на сьогодні, і вам треба відшукати якісь ефективні методи, щоб ваш клас дійсно сплатився, дійсно було менше цих явищ булінгу, кібербулінгу, цих всіх таких моментів, які негативно впливають на розвиток наших дітей. Це коротко, знову ж, я підсумувала для тих, хто доєднався пізніше, для тих, у кого не було можливості, можливо, там, я розумію, що і світло, і інші такі моменти. А тепер у нас є час для обговорення організаційних питань і, можливо, того, що би вам хотілося від мене почути, можливо, хтось хоче поставити якісь питання, ті, що стосуються, можливо, вашої практичної діяльності, ви хочете отримати на них відповіді. У нас зарезервований час саме для цього. Будь ласка, я слухаю ваші запитання. А, будь ласка, пан Андрій. Карина Юріївна, ось таке питання. Ось якщо б перед вами стояло завдання сформулювати якісь питання для тесту. Можу навести приклад, як би ви це зробили? Так, а, як би я це зробила? Питання, дивіться, перше, що я маю собі, себе запитати, навіщо цей тест, тобто що я хочу дослідити? У мене має бути певний маркер, що я збираюся дослідити і для чого я це хочу дослідити. Саме в цій, або, і знову ж таки, тут треба запитання, це я буду проводити індивідуально, чи це буде група? Розумієте? Тобто тут треба, скажімо так, поставити запитання для себе. Тобто, і вже виходячи з цього, я, знову ж таки, ви говорите, сформулювати запитання. Я би що зробила перше? Я би подивилася, які тести вже є, так? І чи потрібно мені взагалі його створювати, розробляти, щоб він там... Звичайно, для наукових цілей, так, це цікаво, це корисно. Але, знову ж таки, використовуючи потенціал, можливо, я використаю той потенціал, який вже запропоновано науковцями, практиками. І чим мій тест, знову ж таки, що такого я зможу дослідити за допомогою свого тесту, того, чого не, наприклад, що не закладено авторами іншого тесту, наприклад, так? Якщо ми говоримо зараз про тест, якщо ми говоримо про процедуру інтерв'ю і як скласти, наприклад, певні запитання, то це теж ми задаємося запитанням, а для чого ми це робимо? Що ми хочемо дослідити? Що не так, да? Що, яка проблема мене наштовхує на те, щоб я почала досліджуватися? Який, наприклад, психологічний феномен, психологічну якусь властивість хочу дослідити, або якийсь психічний процес. Що вже, знову ж таки, є напрацьоване, які вже напрацьоване інтерв'ю, можливо, там вони вже є стандартизовані, а знову ж таки, ви будете їх використовувати, і вас напрошується питання під час, знову ж таки, цього інтерв'ю, у вас ще виникли якісь інші запитання, ви це теж це фіксуєте, ви ж там робите аудіозапис, наприклад, цього ж інтерв'ю, а потім транскрипт відповідний. Тому, знову ж таки, задатися, перш за все, метою, задатися, що мені надасть, ось коли я це зможу дослідити, що це мені надасть. Ви це з науковою метою робите, чи це ви робите, знову ж таки, з тим, щоб або відправити людину до фахівців вже там безпосередньо першої лінії, або, наприклад, ви хочете самі здійснити якусь психологічну допомогу, або надати психологічну допомогу, ви хочете. Постійно себе перевіряйте. Мета, навіщо? І знову ж таки, що це дасть самій людині? Ми тут думаємо ще про людину, ми тут думаємо не тільки про себе, що от нам хочеться, от ми такі всі з вами науковці, все класно, так, а що отримає сама людина? Ми ж коли її заохочуємо до проходження будь-якого тесту, я от приходжу дітям, я їм повідомляю, що діти, ми будемо з вами сьогодні досліджувати. А для вас це важливо, я запитую діти. Вони кажуть, так, для нас важливо. Бо, повірте мені, ось коли я приходжу з тестами, наприклад, досліджу мислення або пам'ять, як психічні процеси, які, знаєте, з впливом війни, дійсно, є певні такі відмінності. Так, коли я проводила це там декілька років тому, і зараз треба включати, зараз у мене є потреба, як у психолога, включити, активізувати ці пізнавальні процеси, тому що діти дуже важко засвоюють інформацію. А комусь взагалі дуже важко її засвоїти за допомогою дистанційних технологій. Хтось бажає все ж таки бачити вчителя, і хтось бажає очно навчатися, але немає такої зараз можливості. І тому тут я в них запитую, діти, а вам це потрібно? Добре, а навіщо вам це потрібно?
Ну, давайте з вами проведемо тест, і зараз ми з вами дізнаємося. Тобто треба мотивувати, щоб людина бачила результат. Результат. От ви провели тест, і хочеться, щоб людина бачила результат. Коли дитина не бачить результату, повірте, такі тести, ну, з моєї практики, проводиш, буває, не вистачає там часу на обробку цих матеріалів. І тоді вже стає важче бачити взагалі мету, а навіщо я це стільки часу потратила, це ж треба ще обробити, це ж треба там ще протокол відповідний скласти, звіт. І так протоколи ж у нас не бачать педагоги. А як зробити так, щоб педагоги загальний результат побачили? Тобто все робите. А так, вступні, якщо ви анкетування проводите, то вступна частина. Так, у нас же є завжди там вік, в якому класі ти навчаєшся, що ти полюбляєш. Це для ознайомлення. Знову ж таки, якщо мета просто знайомитися з класом, це одна. А ви хочете просто зібрати такі, ну, певну інформацію про те, да, ну, скажімо так, про продукт діяльності, да, коли ми там оцінюємо, то, ну, яким чином там, з чим я працювати буду. Так, що тут в мене? Які є проблемні зони, які проблемні поля? Це теж. Або проблеми дослідити, там вже інше, там проєктивні, наприклад, методики використовуються. Знову ж таки, з якою метою? Щось мені там не вдалося за допомогою стандартизованих тестів, я підключаю ще якусь проєктивну методику. І одного тесту замало для того, щоб визначити якусь тенденцію поведінки людини. То тут застосовується сама система методик, тестів, і краще розпочинати вже зі стандартизованих, запропонованих ті, що, якщо ви з дітками працюєте, те, що запропоноване саме вже фахівцями для використання. Якщо ви хочете розробити, то є ж інше питання. Я вам пропоную спочатку вивчити ту базу. Ви ж не всі хочете провести. Наприклад, вам цікаво емоційну сферу подосліджувати. Окей, ви бачите, що ага, що у нас тут є з запропонованим міністерством освіти, якщо ви у дітей так діагностику робите. Що нам міністерство пропонує? Ага, на сайті Інституту модернізації змісту освіти представлений перелік методик з виказанням вікової категорії. Ми це теж робили в нашій, от я там тільки працюю модератором психологічної служби. Ми зробили таку підбірочку, так, ага, Інститутом модернізації це схвалено. Тому що і будь-яку програму, ми теж, яку я керівник гуртка, ми маємо її схвалити спочатку, а потім ми за нею працюємо. Тому, звичайно, це дуже класно. Розробка тестів, розробка анкет, створення гайдів інтерв'ю. Це така і творча робота, але водночас вона дуже кропітка, тому що тут треба методологічно правильно до всього підходити. Є певні вимоги, розумієте? Тому дійсно, а особливо, коли ми працюємо з дітьми, з вразливими категоріями, тут взагалі то питання, потім же ж, коли фахівці починають експертизу робити, вони запитують, у мене була така ситуація, треба було написати, ну і там захистити психолога теж, і треба було писати відповідно, що психолог дійсно проводив релевантні методики, надійні, валідні. Мені треба було в листі це доводити. Тому ставимо мету, запитуємо себе. І знову ж таки, скільки я часу на це витрачу? І це чи буде це потім, ну, знаєте, так, оця моя затрата, це моє інвестування часу, чи дійсно не буде воно просто витраченим часом? Чи все ж таки я дійсно зміг ось дослідити оцю властивість психічну або психічний процес? Ну, знаєте, так, ми з дітьми, ну, мінімум 3 методики для того, щоб один психічний процес дослідити. Або там, наприклад, психічний стан. Ну, це такий мінімум, який. Тому що за одним тестом може одні результати дати дитина, а за іншим може інше. А потім я ще один проводжу. Так? Дивлюся, ага, тут у нього по всім тестам так іде. Зрозуміло, що тут у нього з оперативною пам'яттю, наприклад, є проблеми. А тут з логічним мисленням є проблеми. А якщо там емоційна сфера, ага, дивлюся, що він там за соціометрією в мене аутсайдер. А тут у нього за школою депресії високі бали. Так, все це треба дійсно вже працювати. Це треба йти до вчителя, запитувати, як дитина себе поводить на уроці, спілкування з батьками. Тобто, і така іде кропітка вже робота, яка там часто непомітна, але вона є дуже важливою, і дитина вам ще буде потім дуже вдячна за те, що ви на це звернули увагу. Бо зараз ситуації, ну, дуже складні бувають. Змінилися запити до психолога, змінилися взагалі. Ну, і, звичайно, що змінюється емоційний стан дітей, постійне напруження, стрес, це все. І на самих психологів потім їм супервізія потрібна. Тому дуже важливо, що ви тут. Дуже важливо і важливо для мене було почути таке запитання.
Дякую вам, Андрій. Каріна Юріївна, вибачте, я питав трошки з іншого боку. Запитання не для тесту з психології для дітей, а з того, що ось нам здавати у магістратуру фаховий іспит. Прошу вибачення. Ну, я сподіваюся, що все ж таки те, що я вам відповіла, це воно... було одне з запитань наступних, яке я хотів задати. Чудово, чудово. Дивіться, якби я приймала у вас, так, які б тести я... Ага, все, тепер я зрозуміла. Тобто з академічної психології, саме з академічної знати, просто використання тестів. Або наші просто тестові методики тільки що проходили, чому ж я і сказала. Так, дякую вам, вибачте, що я трішки не в тому напрямі, але ж сподіваюся, що ця інформація для вас теж була важлива, тому що коли вам будуть задавати запитання, що таке тест, як його використовувати, я дуже прошу ось цю частину запису, я навіть її не буду там, да? Нехай вона у вас буде. Дивіться, ну перше, я з чого завжди розпочинаю завжди зі студентами? Це з визначення понять. Наскільки студенти володіють поняттями? Що ми робимо? Ми робимо усілякі там блок-схеми, усілякі, отак, наприклад, вивчили психічний процес пам'яті. Ми зробили так, студентам робили пам'яті, що це за визначення, види пам'яті, особливості пам'яті, фізіологічна основа пам'яті, яка, бо вона там ну, складна, так? Сьогодні ви вже помітили, коли ми мозок вивчали, мозок і психіка людини, ви помітили, що складні, так? І що і тут і вища нервова діяльність задіяна. Тому я перше, з чого б розпочала, з розуміння визначення понять. Потім я би пішла, наприклад, до видів. Ну, наприклад, після проходження нами сьогоднішньої першої теми, я би запитала, що таке психологія як наука, запропонувала б декілька відповідей, ну, серед яких були правильні і неправильні відповіді, і там би ви, наприклад, вже вибирали, так? Чи правильно ви зрозуміли взагалі об'єкт предмет психології? Далі я б, наприклад, завдання психологічної науки поставила б, наприклад, там ці чотири завдання, наприклад, і два, наприклад, неправильних поставила. Або, наприклад, два правильних запропонувала, два неправильних. І які б ви б обрали? Чому? Це, ну, це дуже важливо. Розумієте, знання оцих от понять, термінів. Далі, ну це ж я тільки після першої теми. З вікової психології я би вам дуже рекомендувала, теж у нас будуть деякі зустрічі, з вікової психології я б запитувала, от особливості, наприклад, розвитку психіки у молодшому шкільному віці і в підлітковому. Там є певна своя різниця. І я б на це б я вставила. Я правильно тепер зрозуміла ваше питання, пан Андрій? Так, повністю, абсолютно. Супер, дякую, дякую. Ми ж тут для того і збираємося. До речі, я дуже-дуже задоволена кількістю присутніх. На сьогодні там ще хтось щось мені написав в чаті. Дуже поганий зв'язок, да. А зараз скажіть мені, будь ласка, мене чутно зараз? Дуже добре. Так, да. Чудово. Дуже Дякую, добре. пані Дар'я. І дякую за те, що ви ж, ну, так, я потім включилася. Я сподіваюся, що запис не прервався. Ну, будемо сподіватися, що ви зможете його потім переслухати. Тому дивіться, тут основне це знання основних термінів, знову ж таки, функцій, особливостей, специфіка вікових, да, вікові особливості знати, там, що в молодшому шкільному, види провідної діяльності. Знову ж таки, там, наприклад, якщо ми говоримо про гру, ми з вами розуміємо, що це в нас, ми не дійшли з вами до цієї теми, але ми розуміємо про те, що будемо влаштовувати такі з вами 20-хвилинні, да, такі розминочки. Так, що гра в нас це дошкільний вік, навчання це молодший шкільний вік, так, спілкування це підлітковий вік. Тобто тут теж я б ще такі питання вставила до саме. Але ж оце все те, що у вас там сьогоднішня наша тема, вона буде входити. Чому я на ній так і детально зупинилася і поверталася для тих, хто пізніше підключився, для того, щоб вони могли подивитися ще раз, тому що ну не така проста психологія, як наука, так? Це нам так здається, що та ну що там психологія, та? Але коли починаєш вивчати закономірності, ви сьогодні побачили галузеві, да? Галузі психології, вони є різними. Ви сьогодні побачили ті ж методи, це я назвала вам основні допоміжні, і вони теж між собою відрізняються, і їх застосування є теж досить таким специфічним. І для їх застосування в людини має бути відповідний фаховий рівень для того, щоб їх використовувати. Тому що, наприклад, не кожен вчитель, ну, звичайно, навіть не рекомендується використовувати ті ж психологічні тести. Якщо у вас вже буде таке підґрунтя, звичайно, ви зможете та деякі тести
там використовувати. Але, наприклад, обробкою проєктивних методик може займатися вже безпосередньо там практичний психолог, бо для цього в нього є відповідні фахові знання, фахові компетенції, які він застосовує вже безпосередньо в навчальному, в освітньому процесі. Так, будь ласка, ще. Дякую за запитання вам. Дякую за відповіді. Так, будь ласка, я завжди буду рада. Ви можете, до речі, заздалегідь на наступну пару записати собі ті відповіді, ті питання, вибачте, питання, відповіді, на які ви б хотіли отримати. І тоді я теж зараз зарезервую десь 20 хвилиночок для того, щоб надати можливість вам також задати їх. Так, я бачу, що у пані Дар'ї піднята рука. Будь ласка, пані Дар'я. Підкажіть, будь ласка, чи можете ви рекомендувати якусь літературу, яку можна знайти в інтернеті, чи може якісь ссылки можете дати, щоб почитати для тих, хто не розбирається? Добре, давайте тоді так зробимо, базовий, да, рівень. Добре, давайте Угу. тоді зробимо так. Я вам, ну, вже ці безпосередньо посилання, я думаю, що тут можна, в принципі, і в самому зубі завантажити, і ви їх потім скачаєте. Давайте я підготую для вас відповідний такий, відповідну літературу, щоб вже не просто, можливо, це будуть і вже безпосередньо такі посібнички. Я студентам теж там деяким пропонувала. І буде кращий зв'язочок в нас, і я це все вам за вам. Ви ж будете на і сподіваюся на наступний раз. І тоді я ще і Так. до того, що відкрию, покажу на що треба, на які там розділи треба звернути увагу. Ну, щоб, наприклад, там книга Максименка, наприклад, відповідні, це наш фахівець київський, там одне подивитись, наприклад. Наприклад, я дуже-дуже полюбляю, і ось ми нещодавно працювали з монографією психологіматорної пам'яті для вивчення психічного процесу пам'яті. Я рекомендувала теж студентам подивитися Марата Мірійовича Кузнєцова, Юлія Хатикіна, це наукопедагогічний працівник нашої кафедри. Це наш педагогічний університет, до речі. І теж я б рекомендувала таку. Ну, давайте тоді я завантажу їх вам, і щоб ви змогли тут же в Zoom і скачати, і безпосередньо вже починати так читати, готуватися. Розберемо, які там, на які глави, розділи, треба звернути особливу увагу. Так, дякую за цей запит. Буду Добре, знати. дякую. Буду знати, що треба. Так, добре. Бо сьогоднішня така вступна, і мені не хотілося вас знову ж таки перевантажувати. В мене дійсно могло би бути і більше лекційного матеріалу, але я розумію, що ви всі ще й після англійської мови, і розумію, що тут треба вам і з цими знаннями поки що розібратися, з саме специфікою, саме психологічної науки. Будь ласка, ще Дякую, запитання. дякую. Дякую вам також за вашу активність. Так. Я щоб нікого не пропустила. І в нас залишається ще 3 хвилинки. Я хочу вам всім побажати гарного настрою, гарного дня. Я всім вам дуже вдячна за вашу активність, за вашу включеність, за те, що ви знайшли можливість, незважаючи на складні умови, доєднатися до нашого сьогоднішнього заняття. Мені дійсно дуже хочеться знати ваш рівень. І мені приємно, що ви озвучили, що вам там треба для базового рівня. Я цю лекцію дійсно намагалася зробити так, щоб дійсно розраховувала, ну, в принципі, на такий на базовий середній більш-менш рівень знання самої психологічної науки. Тому я сподіваюся, що цей лекційний матеріал допоможе вам. Звичайно, я підготую для вас ще декілька там 2-3 джерела для того, щоб ви змогли додатково до матеріалу цієї лекції ще паралельно готуватися. І ми з вами потім ще проведемо 3 зустрічі. Я буду дуже рада вас всіх бачити і щиро вдячна вам за вашу таку активність, небайдужість і вашу таку жагу до знань. Бо психологія, як я вже сказала, водночас і складна наука, але вона дуже цікава. І дійсно, опізнаність така і фахова психологічна компетентність, вона дозволить вам дійсно робити свою діяльність якісно і відчувати себе. Ну, знаєте, після вивчення психології саме на академічному рівні мені дуже подобається. Чому? Тому що ті знання, які надаються просто там, да, ми кажемо там в інтернеті дуже багато знань. Ні, те, що дає саме академічна психологія, повірте, це те підґрунтя, яке вас просто не підведе і не зрадить. Тому що, розбираючись у цих психологічних термінах, ви зможете легко побачити, де, наприклад, ну, яка знову ж таки фейкова інформація про ті ж, да, про вивчення тих же психічних явищ, компонентів саме в педагогічному середовищі, а де, наприклад, ну, є дійсна інформація, і з якою ви зможете потім порівнювати. Тому що
Ну, дійсно, справжні фахівці, вони намагаються оперувати, перш за все, науковими знаннями. Бо психологія, як ми вже сказали сьогодні, це наука. Щиро дякую вам всім, дорогі мої слухачі. Сподіваюся на нашу наступну зустріч. Вона, сподіваюся, що теж буде не менш такою активною, цікавою. І сподіваюся, що у вас теж виникнуть після цієї зустрічі запитання.